Часу відкриття музей нафтопромислів Галичини НГПУ «Надвірна Нафтогаз» відвідало понад 2000 осіб, в тому числі з Англії, США, Польщі, Румунії, Білорусі. Але 5 червня музей і навчально-курсовий комбінат приймав особливих гостей – семінар директорів професійно-технічних училищ області. Тема семінару номер один в Україні – підготовка кваліфікованих робітників. Для ПАТ «Укрнафта» кваліфіковані спеціалісти робітничих професій – це все. Ми знаходимося не тільки на території музею, бо музей – це одна із частин цього комплексу, а тут ще не є науково-курсовий комбінат, який готує для нас фахівців робітничих професій. А якраз сьогодні тут проходить семінар всіх професійно-технічних училищ в Івано-Франківщині, очільників, начальників, заступників, які теж працюють в сфері освіти і підготовлюють для нас працівників робітничих професій. Адже бізнес-підрозділ «Захід ПАТ «Укрнафта» – це 4,5 тисячі працівників. З них левова доля – це люди робітничих професій. Тому ми є, скажімо так, основним, одним із самих основних вигоду набувачів їхнього продукту. Тобто учнів, семінарістів, які випускають ці профтехучилища, це і будівельні професії, це і автотранспортні послуги, люди, які надають, вчать людей їздити в складних, до речі, умовах. Це і інженера, це і оператори різних установок. Тому це те, що якраз нам потрібно. Тим більше ми розуміємо ситуацію з тим, що все-таки в Україні є голод кадрів професійно-технічних і робітничих професій, оскільки був такий провал в нашій історії України в освіті. Та й багато людей, розуміючи стан забезпечення зарплатний, зарплат в Україні, багато тікають за кордон. Однак правління ПАТ «Укрнафта» кожен рік підвищує зарплати, і ми вже наблизилися десь плюс-мінус до рівня європейських зарплат. І зараз вже можемо говорити про те, що народ потроху повертається. Тому що за плюс 100 євро йому не потрібно їхати за 3-9 земель і не бачити ні сім'ї, ні родичів, і не подвір'я, а приїжджати сюди, працювати у нас. Це радує. Практично всі працівники бізнес-підрозділу «Захід» НГВУ «Надвірна Нафтогаз», спеціалісти робітничих професій, навчалися у всіх професійно-технічних закладах Івано-Франківщини. Нині це 10 тисяч учнівських місць, і майже всі вони необхідні як фахівці робітничих професій нафтогазової галузі. Ми сьогодні проводимо таку планову нараду з керівниками професійно-технічних навчальних закладів нашої області на базі Надвірнянського професійно-технічного училища номер 11. Вона є планова, ми мали робоче питання. Був міський голова Зіновій Андрійович, були депутати міської ради. Але сьогодні стоїть питання про підготовку робітничих кадрів. Частина наших людей виїхала за межі України. Наші підприємства, які потребують робітників, які розвиваються, відчувають певний голод. У нас просто в освіті готуються діти з робітничими спеціальностями, приблизно 110 спеціальностей, є ординарні, є інтегровані. І ми сьогодні з керівництвом розмовляємо про те, що і нафтова галузь також потребує робітників від будівельних професій до столярних професій. Є, звичайно, треба і робітників годувати. Ми готуємо кадри, які вміють готувати їжу, кухарі, ми готуємо офіціантів, ми готуємо сферу послуг, ну і всі будівельні професії, які входять до переліку. Щоб ліквідувати кадрову прогалину, зокрема, профтехосвіта Івано-Франківської області прийняла на навчання 3,5 тисячі учнів ПТУ. Зрозуміло, що всі директори профтехучилищ дивляться на музей нафтопромислів Галичини і як на навчальну, і як виховну частину своєї роботи у підготовці сучасного молодого фахівця. Більше того, самі ПТУ беруть активну участь у виготовленні макетів установок музею. Ось із цього разу гості подарували музею макет копанки і газову лампу. Виявилось, це була геніальна ідея – відкрити музей нафти, єдиного в Україні. Коли ми проводимо такі планові наради, в кожному районі, у кожному місці є що показати для наших керівників, бо це інтелігенція. І коли ми довели, що в Надвірні, в Надвірнянському районі є відповідний музей, який не має аналогів більше в Україні, то питання не стояло, треба відвідати музей. Ми сьогодні побачили
музеї багато речей, яких, на превеликий жаль, я вперше в цьому музеї, хоча часто буваю в надвірні. І побачили такі речі, які вже стали дійсно музейними експонатами. Нам треба бачити, на чому стояли наші діди і батьки, як добували нафту, бо без вуглеводів ми нікуди поки що рухатись не можемо. І бачимо, який сучасний день і що є сьогодні інноваційне. Треба знати свою історію. Панівська сільська рада, як одна з найбільш патріотичних, однозначно вітає і підтримує розвиток музею нафти на своїй території. Сьогодні на території Панівської сільської ради, на території навчально-учбового комбінату «Надвірна Нафтогаз», ну і, звичайно, будемо говорити, музею під відкритим небом, відбулося в рамках семінару директорів професійно-технічних училищ Івано-Франківської області. Ну, що можу сказати відносно на території, які відбувалося цей семінар, наглядний семінар, будемо так говорити, напевно, в цьому музею. В нас є хороша співпраця з керівництвом НГДУ і далі продовжується відносно цього музею. Спільно з сільською радою і керівництвом в нас була розроблена концепція щодо розвитку свого роду музею, вона так робоча назва, будемо говорити, музею нафтопромислів Галичини, де свою лепту і в тому числі передбачено і навіть від фінансування сільської ради у цьому. Ну, співпраця хороша, як бачили, всі задоволені, всім цікаво. Напевно, тут як вже йшла, напевно, мова до того, що тут майже з усіх країн Європи були представники, навіть з Азії, з Аль-Джазіри тут приїжджали. Учасники семінару, директорів ПТУ області з великим інтересом заслухали презентацію концепції розвитку музею нафтопромислів Галичини на період 2019-2021 років. План концепції розвитку музею в частині співпраці з навчальними закладами включає такі плани. Представники ПТУ візьмуть участь у взаємовигідному проєкті виготовлення студентами в рамках курсових та дипломних робіт макетів, моделей нафтового обладнання для експозиції музею, виробництво сувенірної продукції та пошиття автентичного одягу для акторів, які беруть участь в анімаційному дійстві у музеї під відкритим небом, інсценізація видобування нафти у Галичині на початках становлення нафтової промисловості. Територія музею належно утримується завдяки постійній праці Дмитра Катриша, директора з адміністративно-господарських питань навчально-курсового комбінату, та Володимира Мандзюка, керівника адміністративно-господарської групи «Надвірнянський регіон».